Латинське «корумпере» – це «псувати», «приводити до неналежного стану». Складно що ще до цього додати, адже саме такий ефект корупція і чинить на держави. І можна було б сказати, що давній Рим тут не виключення. Але ж ні, Рим тут фактично основоположник. Порівняно короткий період у 1500 років злетів, падінь, потрясінь та завоювань створив одну з найбільш досконалих державних систем. Вона ж у свою чергу створила майже усі відомі нам види корупції. Тут і хабарництво, торгівля впливом, підкуп виборців, хронічна хвороба демократичних систем, відкати і схеми. Та поговоримо ми про інше, про основу. Суть римської цивілізації – це приналежність до громади, а значить використання її землі та майна. Обслуговувати це майно – покликаний чиновницький апарат. Мене звати Андрій Міщук, і я продовжую знайомити вас з історією світової корупції. Сьогодні поговоримо про давній Рим. Для початку перевірте, чи підписані на канал НАБУ, натисніть дзвіночок і поставте вподобайку до цього відео. Дуже показовими в історіях про Рим є крилаті вислови – сентенції. Історики залишили на сторінках своїх творів велику кількість влучних фраз, які відображають цілі епохи. «Жадібність – коріння усього зла». Цей вислів 4 століття після Різдва Христового приписують не римлянам, а їх недругам. І складно не повірити, адже це акронім. Перші літери Radix Omnium Malorum Avaritia утворюють слово «Рома» – Рим. Не дивно, якщо врахувати, що у Римі налічували понад 40 видів корупції. Побутове хабарництво та торгівля посадами в певний період розглядались як речі нетипові, але в цілому суспільно прийнятні. А склалась подібна ситуація завдяки розширенню кордонів держави. Судіть самі. Керувати приєднаними провінціями відправляли намісників, преторів. Так от, у 227 році до Різдва Христового їх було всього два. Керували Сицилією і Сардинією. Вже за 20 років їх було 6. Всередині 2 століття – 8, в часи Цезаря – 16, а на зламі часів – 18. І кожен зі своїм апаратом, слугами та військом. Це не говорячи вже про виключно міських чиновників. Спектр їх повноважень широкий – від ведення бойових дій, укладання мирних договорів до дрібнішого урядування на місцях, на кшталт будівництва, доріг чи водопроводів. Оскільки всі приєднані землі оголошувались державними, то доходи треба було відправляти в бюджет. Гай Верес, претор Сицилії у 73-71 роках до Різдва Христового, зажив слави одного із найбільш корумпованих чиновників в історії Риму. Тут він, звісно, мусить подякувати Цицерону, адже знаменитий оратор цілу кар'єру побудував на судових виступах проти Вереса. Саме так ці історії дійшли і до нас. То про що ж там йшлось? От, скажімо, у 73-му році під час повстання рабів на чолі зі Спартаком Верес вигадав цікаву схему. Він почав масово заарештовувати рабів, які належали багатим сицилійцям. Ба більше, його навіть столиця в цьому пориванні підтримувала. Адже добру справу робить. Не дає можливості потенційним бунтівникам приєднатись до повстання. Що ж, у багатіїв вибір був невеликий. Повернути своїх рабів вони змогли за великі хабарі. Загалом за 3 роки на Сицилії Верес заробив капітал у приблизно 10 мільйонів сестерціїв. Для порівняння, той же раб коштував приблизно 2 тисячі сестерціїв. Пізніше на суді Цицерон так описував Вереса. «Боятись слід тому, хто награбував стільки, що цього може вистачити тільки йому одному. Сам він награбував стільки, що цього вистачить багатьом. Він збирає не для одного себе. Він буде дуже задоволений, якщо прибутки першого року йому вдасться отримати на свою користь. Доходи другого року він передасть своїм покровителям та захисникам. Доходи третього року, найвигіднішого та найбільш прибуткового, він повністю збереже для суддів». Вереса пізніше таки засудили до страти. Цицерона, до речі, теж. Проте не за корупцію. Та про це пізніше. А пам'ятаєте подібні картини із римськими дорогами? Начебто вони в кращому стані, аніж сучасні. Дороги, акведуки або каналізації – це, можна сказати, символ Риму. Якби лише не тотальні розпили бюджетів на їх будівництві. Як, наприклад, у Нікомедії. Це місто поблизу сучасного Стамбула. Там у римські часи надумали будувати акведук. Декілька намісників змінилось, а води все не було.
відправили чергового із них розібратись, і той доповів Риму, що виділені 3 мільйони сестерців не були використані за призначенням. Роботи виконані наполовину, і вже почався обвал конструкцій. Їх треба зносити. Та найбільш відома історія з державним майном Риму – це ноу-хау імператора Веспасіана – платні туалети. Це якраз ті, з яких він сколотив цілий капітал і казав синові, що гроші не пахнуть. І якщо ми вже заговорили про крилаті вислови, то як не згадати про Карфаген має бути зруйнований? Зараз це означає наполегливу вимогу побороти проблему, втім її автор, політик Катон-старший цензор, мав на увазі цілком реального ворога Риму. Та цікавою була його особиста мотивація. Колонії Карфагену, розташовані на родючих островах Середземномор'я, були знаменитими виробниками оливкової олії. Рівно як і родина самого Катона. Тож Карфаген повинен був впасти ще й через бізнес-інтереси. А ще один вислів твердить, що хтось пішов бідним у багату провінцію, а повернувся багатим із бідної. І застосовувався він у різні часи по відношенню як мінімум до двох преторів. Марка Ліцинія Краса, який став символом збагачення на війнах, та Квінтілія Вара, людини, яка загубила еліту війська у битві, а імператор кричав йому «Вар, поверни мої легіони!». Втім, стверджувати, що всім все подобалось, теж було б неетично. Реформи були і часто дуже навіть жорсткі. Перша спроба реформування була здійснена зусиллями братів Гракхів. Закони були спрямовані проти свавілля чиновництва і навіть обмежували повноваження Сенату, не кажучи вже про введення ліміту на земельні площі в одні руки. Реформа була широка і охоче підтримана простолюдом, але зведена на нівець владою вже після смерті братів. Радикальним рішенням іншого правителя, Корнелія Сули, було введення проскрипцій – списків осіб, оголошених поза законом. Потрапляння у список – це смертна кара. Та не варто ілюзій. Ця ідея спрямована насамперед проти політичної опозиції, як згаданий мною раніше Цицерон. Хоч корупціонери теж іноді з'являлись, як от Верес. Давній Рим – конструкція, яка трималась на лояльності. В республіці та на зорі імперії такий стан речей дарував казкові багатства навіть на виборних посадах. Проте, як і будь-яка інша імперія, Рим впав, коли ця лояльність закінчилась. Ресурси вичерпались, незадоволення центральною владою зросло, а претори в регіонах стали на сторону своїх підданих. Подібну ситуацію першим помітив Гай Юлій Цезар. Він намагався зменшити розбіжності між регіонами, між громадянами Риму та провінцій. Та, на жаль, не все вдалося. Того разу корпоративне змовництво перемогло. Але так було не завжди. Давні часи відійшли у минуле, їх змінили середні віки, а з ними прийшли нові виклики і антикорупційні перемоги. Про це у наступних епізодах антикорупційних хронік. А якщо не хочете чекати, долучайтесь до антикорупції вже сьогодні. Деталі знайдете в описі під відео.